Доброго здоров'я всім та злагоди у житті кожного бажає вам Хмельницька обласна державна телерадіокомпанія «Поділля Центр» та творча група передачі «Тема». Сьогодні ми працюємо в прямому ефірі, телефон для зв'язку 61 90 60 і говоримо про адресну допомогу, про відміну пільг та нові умови для надання субсидій. Що змінилося за останній час, чого чекати найближчим часом, про це все говоримо із заступником директора Департаменту соціального захисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації Миколою Миколайовичем Дідиком. Вітаю вас, пане Миколу, в нашій студії. І, власне, хочу запитати, оцей от з 1 липня у нас почала діяти нова постанова Кабінету міністрів, яка регламентує, регулює, власне, відмінення пільг певним категоріям громадян і загалом зміна надання отих допомог, субсидій та пільг. Ця постанова – це є продовженням, власне, ухваленим в рамках бюджетного процесу закону про внесення змін та визнання такими, що втратили чинність деяких законодавчих актів України, так, які стосуються саме пільгових категорій громадян. Так, дійсно, 28 грудня минулого року був прийнятий закон України, який вніс зміни в 13 законодавчих актів, які регулюють питання надання пільг окремим категоріям громадян. Тобто цим законом встановлено було з 1 липня надання пільг окремим категоріям пільговиків в залежності від середньомісячного сукупного доходу сім'ї. І на виконання цього закону був розроблений та прийнятий, затверджений постановою Кабінету міністрів України номер 389 порядок надання пільг окремим категоріям громадян в залежності від середньомісячного сукупного доходу сім'ї пільговика. Скажіть, будь ласка, от, власне, яким категоріям пільговиків будуть надаватися пільги в залежності від їх доходу, який це має бути дохід і на які послуги, по суті, це поширена дія цієї постанови? Ну, як я вже говорив, це 13 законодавчих актів, і це окремі категорії, які передбачають пільги для тим чи іншим законодавчим актом. До прикладу, це, наприклад, закон про міліцію, це особи, які звільнені за хворобою, за вислугу років, сім'ї загиблих. До прикладу, це Чорнобильський закон про соціальний запис громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Це також громадяни-чорнобильці, образно кажучи, які віднесли до третьої категорії, діти, які постраждали. Так, тепер закон про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, це учасники війни, сім'ї загиблих, це особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, це закон про основні засади соціального захисту ветеранів праці та людей похилого віку, це з цієї категорії, це особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, це і закони про статус, про соціальний захист дітей війни, це закон про жертви нацистських переслідувань. Це закони, зокрема, які встановлюють статус працівників охорони здоров'я, освіти, культури, захисту рослин. Тобто це працівники, які працювали на селі і проживають на селі. Це і цивільний захист. От я з цієї категорії, яких назвав, вони будуть, їм будуть пільги надаватися в залежності від доходу. Які це види послуг? Порядком також чітко визначені послуги. Це за користування житлом, це комунальні послуги. Ну, я думаю, комунальні послуги телеглядачі розуміють, це газопостачання, централізовано тепло, водовідведення, електропостачання, тверді відходи, скраплений газ, це також тверде паливо, скраплений газ, це встановлення телефону і користування телефоном. Ось це такі послуги. Що стосується умов, також порядком визначеної умови. Тобто, це якщо середньомісячний сукупний дохід сім'ї пільговика не перевищує величини доходу в розмірі податкової соціальної пільги. На даний час розмір податкової соціальної пільги складає 1710 гривень. Тобто, якщо дохід родини менше 1700 гривень, тоді вона залишається отримувати ту пільгу, так? Так, але знаєте, є різні нюанси. Різні нюанси. Ну, до прикладу, якщо взяти, сім'я складалася з одних учасників війни. Наприклад, сім'я, стосовно два учасники війни.
їхні береться, зрозуміло, якщо береться їхній середньомісячний, визначається, ділиться, береться їхній дохід, ділиться на двоє, значить, якщо менше виходить 1710 гривень, то якби право вони не мають. Якщо, наприклад, там є різний учасник війни чи дитина війни, так? Ну, зрозуміло, якщо він учасник війни, то користувалися його пільгою, бо тому що пільга учасника війни, вона поширюється на членів сім'ї, а дитини війни не поширюється. Тому якщо, наприклад, учасника війни, то якщо перевищує 1710 гривень, то, звичайно, тоді на, як учасника війни не буде. Але якщо дитина війни, вона може скористуватися тоді ця сім'я як дитиною війни. Дитина війни, значить, якщо по доходах не перевищуватиме, то право буде мати. Скажіть, сім'я. Будь ласка, тобто різні нюанси, різні скільки сім'ї. Пільговиків було в нашій області і наскільки скоротиться кількість пільговиків? Чи робили моніторинг? Звичайно. Дивились? Не чекаючи ще порядку, коли він буде прийнятий, ми вже провели попередню організаційну роботу. Я не буду говорити, що там семінари, наради провели, але провели такий моніторинг. У нас є єдиний державний автоматизований реєстр пільговиків. І ми такі провели для себе моніторинг і визначили, що ми мають право 173 тисячі пільговиків саме з цієї категорії по 13 законах. Провели ми також моніторинг. Ну, вже з 1 липня цей порядок діє. І ми провели відповідну роботу, відповідне програмне забезпечення отримали з Міністерства інформаційно-обчислювального центру, підгрузили пенсійну базу. І значить, ми, де люди, які працюють з числа членів сім'ї пільговика чи самого пільговика, і ми провели кількість, значить, ми визначили, що право на даний час поки мають 125 тисяч. І ми на ці 125 тисяч подали списки на підприємства, надавачі послуг. Всі інші в нас знаходяться ще в роботі. Є в нас ще, наприклад, 19 тисяч по даним моніторингу пільговиків, які вже по доходам відмовлено в отриманні пільги. Такої пільги. Але ці люди не залишаться поза увагою держави. Тобто пропонується їм прийняти участь в програмі житлових субсидій. І всім цим 19,5 тисячам, зрозуміло, що може кількість змінюватися в сторону, можливо, збільшення, ми їм всім повідомили, що вам необхідно подати там заяву, декларацію, чи в управління соціального захисту населення направити по пошті, чи звернутися безпосередньо, якщо це в сільській місцевості, чи подати відповідні заяви, декларації в сільські ради, і ми тоді їм нарахуємо. Дякую за відповідь. Нагадаю телеглядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон для зв'язку 61 90 60. 61 90 60. У нас є телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Ставте своє запитання. Алло. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Я хочу вам задати такий вопрос. Я інвалід першої групи. Моя пенсія 2182 гривні. Мне субсидию отказали. Отказали мне субсидию, что у меня большая пенсия. Я также дети войны. У меня каждый месяц на мое лечение 700-800 гривен. Передвигаюсь только по квартире. Очень дорогие медицинские все эти самые документы. Скажите, что кроме этого, мне субсидия, когда начислялась, мне брали как двойную площадь. Потому что я живу одна в трехкомнатной квартире. А моя квартира не приватизированная, а выкуплена моим мужем, когда он еще был живой. Выкупили, деньги отдали на бюджет нашего города. Она моя старая собственность. Скажите, сколько она поступает в государство? Вот ответьте мне на этот вопрос. Дякую. Я так зрозумів, трьохкімнатна квартира, не зрозумів, викуплена трьохкімнатна квартира. Це, виходить, чоловіком це не її власність? Ну, наскільки я зрозуміла, чоловік, ну, мені важко судити, тут до кінця не зрозуміло, для мене, зокрема. Я ж відомо зрозумів, по власності цієї квартири, ну, якщо взяти, ну, інвалід першої групи, трьохкімнатна квартира, який це...
ну, по-перше, квадратура. Бо сьогодні, наприклад, норма, що це стосується субсидії, то норма сьогодні на одну людину 13,65 плюс додатково 35,22. Це, якщо одна людина прописана, 48,87 квадратних метра, це поширюється на це субсидія. Це, можна сказати, об'єм субсидії, об'єм площі, на яку поширюється субсидія. Трьохкімнатна квартира, зрозуміло, там більше. Площа більше. Площа. Так, я зрозумів, хто власник. Ну, якщо вона там зареєстрована, я що не зрозумів, власне, що ця квартира була викуплена, ким викуплена? Чоловіком. Її чоловіком викуплена, так зрозуміло. Тобто, виходить, що приватизована, але якщо вона там зареєстрована, то вона все рівно буде користуватися правом. Ну, тут просто мені треба вивчити ситуацію, Мені би від цієї громадянки прізвище я прочув. Мені потрібно знати і розібратись конкретно по даному випадку. Виходить, по доходу, якщо вона там зареєстрована, вона об'єм на 48,87, дохід, я би не сказав, що це великий, 2182 гривні дохід. Це невеликий дохід. Микола Миколаївич, якщо це... можливо, ви залиште контактний телефон, аби людина до вас безпосередньо звернулася, куди, за якими телефонами? Я попрошу звернутися до мене завтра 79-41-06. Дідик Микола Миколаївич, заступник директора департаменту, я більш конкретно вислухаю ситуацію. Конкретно. І ми вже будемо рішати. Можливо, це десь і комісійно це питання, можливо, вирішити. Можливо. Ну, нам потрібно правову основу більш детально визначитись по цій сім'ї. Ще раз телефон повторіть для тих, хто нас дивиться. Мій телефон 79-41-06. З 9-ї години? Так, з 9 до 18-15. Можна звертатися. Скажіть, будь ласка, якщо буде визначено право на пільгу, на який термін буде надана така пільга людині? Така пільга, значить, коли управління соціального захисту населення отримає, ну, по-перше, хочу сказати, що законодавством визначено доходи. Доходи, які включаються в середньомісячний сукупний дохід. Це і після цього, значить, хто... Що це за доходи? Що значить, саме? Це перше, це заробітна плата, це пенсії, це стипендії, це грошове забезпечення, соціальна допомога, крім одноразових різних допомог, це при народженні дитини разової, це яка допомога на поховання, допомога, яка виплачена з коштів місцевих бюджетів. І це може бути доходи від підприємницької діяльності. Є відповідні особливості стосовно врахування в дохід, значить, доходів від підприємницької діяльності. Після цього, коли людина є з цих доходів, наприклад, заробітна плата, грошове забезпечення, значить, і тоді управління соцзахисту населення, ну, тоді з числа цих пільговиків, які чи він, чи сам є, отримує заробітну плату, доходи від підприємницької діяльності, чи грошове забезпечення, вони подають, значить, декларацію про доходи і довідки про доходи в управління соцзахисту населення. Після цього управління соцзахисту населення визначає середньомісячний сукупний дохід. І, значить, означає право на отримання субсидій, чи право на певний перетрачає. Термін визначений 6 місяців. Тобто після кожних 6 місяців людям треба поновлювати, після знову ходити місяців, збирати довідки знову, чи ні? Так. Якщо просто самі пенсіонери, людям нікуди, це ми самі визначаємо. Якщо є працюючі, працездатну віку, не працюючі, чи є, наприклад, там суб'єкти підприємницької діяльності, тобто пільговик і члени її сім'ї, на яких поширюється пільга. Тоді треба збирати? Тоді просто та саме декларують доходи і то саме довідки про доходи. Нагадаємо, працює тема в прямому ефірі. Телефон 61-90-60. 61-90-60. Телефонуйте, ставте свої запитання і слухаємо наступного додзвонювача. Ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Добрий день. Доброго здоров'я. Я би хотіла запитати отаке. У мене власний будинок. Я живу одна, інвалід другої групи. І я кожен місяць зимою беру за газ 600 кубов, це виходить 4 тисячі, пенсія моя 1700 гривень. І якщо мені дадуть на 40
на 40 цих квадратних метрів субсидію, а мій дом составляє 120 квадратів. І якщо треба платити 4 тисячі, в мене пенсія 1700, мені дадуть там 300 чи 400 гривень субсидії, а як я маю заплатити 1700, 4 тисячі в місяць за газ? Ну, Микола Миколаївич, який шлях вирішення? Звичайно, якби значить, людина проживає, наприклад, в однокімнатній квартирі, то може надаватися понад нормову норму. Тобто понад норму, якщо там в квартирі проживають. В даному випадку будинок, правильно, якщо там одна вона зареєстрована, то вона буде, по тим нормам говорити, буде на норму 48-87. Оце буде визначати субсидія. Якщо це отак 1700 гривень, то це буде десь 10% від, це обов'язкова частка платежу буде, якщо вона одна. Тобто тут є механізм розрахунку, то це буде десь 170 гривень. Ну а далі, якщо це власний будинок, ну, то звичайно, то питання буде далі стосовно цієї оплати. Яким чином? І чи є механізм якимось чином допомогти цій людині, аби вона справилася з тими комунальними платежами? Ми не почули, один будинок, яка загальна квадратура? 120 квадратів. 120 квадратів, звичайно, то питання... 120 квадратів, то питання буде стосовно оплати, то... На сьогоднішній день багато. Є механізм, тобто, якимось чином допомогти, держава, чи ні? Держава, як кажу, якщо б це там був квартира, то вона йде на понад норму. Понад норму. Поки що це питання залишається відкритим. Да, ну, поки, у нас є ще один телефонний дзвінок, слухаємо вас, ставте своє запитання. Це через комісію вирішується питання. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Я стосовно теж субсидії, я підприємець. І тепер я так, дивлячись вашу передачу, не знаю, чи подавати мені на субсидію, чи не подавати. Коли перед цим жінка, перша група, вам дзвонила, і вона одна в квартирі, друга жінка сіла, в неї більша площа в цьому. І ви сьогодні в прямому ефірі не можете чітко сказати, положено, не положено. Ви як учень в другому класі повинні знати дважди два, кому положено, не положено. Я до нього приїжджав, сказав Хмельницьку, погано ставляться до субсидій. Яке питання ви могли розрішити? Ні на одне не можете сказати правильну відповідь. Дякую. Ну, я не знаю, чого неправильну відповідь. Я досить розказав ті норми, які на сьогодні діють. Є положення 848, де чітко прописано, які умови і по яким умовам надаються. Я знаю, які умови надаються. Що стосується, якщо субсидія, вона підприємець, то в залежності, яка квадратура в неї будинку, так само по нормам буде даватися, скільки зареєстровано. Значить, їй субсидія підприємцю, я ж не сказала, громадянка, по-перше, ну, яка, де вона живе, який будинок, хто зареєстрований, раз, щоб відповісти правильно на запитання. Тепер далі, які доходи. Якщо вона підприємця, якщо вона суб'єкт підприємницької діяльності, значить, питань нема. Тож, якщо можуть включатися, теж береться її доходи, доводиться до прожиткового мінімуму для працездатних і визначається право на нарахування субсидій. Тобто, тут, на сьогоднішній день прожитковий мінімум для працездатних? 1218 гривень. 1218 да. гривень. Тому, звичайно, це все доводиться. Якщо от такі от... Є, звичайно, да. Є багато питань, багато нюансів, таких, що люди, наприклад, зареєстровані, проживають в інших місцевостях. Є сьогодні комісії при райдержадміністраціях, міськвиконкомах. І враховуючи таку ситуацію, де, наприклад, одні живуть, чи там, наприклад, діти не живуть разом, але зареєстровані, є комісії, і комісії це як виняток розглядають. Як виняток розглядають. Що стосується, ще раз підкреслюю, суб'єктів підприємницької діяльності, то на даний час це питання по них вирішено. Якщо раніше десь, наприклад, вони не перебували офіційно і так далі, чи займалися, доходів не мали, то проблема була стосовно призначення субсидії. На даний час внесені зміни, і їм просто-напросто в дохід доводиться до прожиткового мінімуму для працездатних, і субсидія нараховується. У нас є ще один телефонний дзвінок, слухаємо вас, ставте своє запитання. Говоріть, будь ласка. Доброго дня. Доброго здоров'я. Доброго дня. Є таке село Капустин, Старокостянтинівський район. Я там чисто случайно приїжджав, і коли я спілкувався з людьми, вони сказали, що ні одна людина не оформила субсидії. Сказали, що на літо не положено субсидії.
Будь ласка. Значить, село Капустин, Старокостянтинівський район. Значить, ну я завтра буду мати розмову з керівництвом районного управління соціального захисту населення, але хочу зазначити, якщо це село газифіковане, якщо це село газифіковано, то очевидно, що вони подали документи в управління соціального захисту населення і їм нарахована нульова субсидія. Тобто так ми нараховуємо управління. Тобто, якщо зараз приватні будинки, вони газифіковані, зрозуміло, що які це в опалювальний період, в нього велика сума буде йти на оплату за природний газ. Зараз, виходить, вони платять тільки на електроенергію і платять за користування газом на приготування їжі. І виходить, по доходам там сума обов'язкова частка платежу перевищує суму платежу. Виходить, ми на неопалюваний період ми нараховуємо нульову субсидію, а далі субсидія вже, зрозуміло, піде з жовтня місяця. Тобто, коли буде опалювальний сезон. Але цим людям ніколи ходити не потрібно. Це вже ми самі всі будемо збирати дані, з підприємств надавачів послуг не потрібно. Якщо в цьому Капустині є особи, які не мають централізованого газопостачання, користуються твердим паливом, скрапленим газом, то тоді ми вже їм нарахували цю субсидію і вони отримують в готівковій формі. І зрозуміло, тут деякі є запізнення там на 1-2 місяці, гроші надходять, ми цим людям виплачуємо. Отака може бути ситуація. Скажіть, будь ласка, чи нині діють мобільні групи, які б допомагали і швидше опрацьовували ті документи і доносили до людей інформацію, яким чином нині, ну, законодавство наше змінюється, дуже багато, скажімо так, пільг починають замінюватись на адресну допомогу або ж вносяться корективи в надання тих пільг і перелік отримувачів тих пільг. Справа в тому, що мобільні групи вже діють декілька років. З 2005 року в нас запроваджений спільний проєкт уряду України і Світового банку. Це єдина технологія прийому громадян, єдиного соціального вікна. Воно все запроваджено в управліннях соцзахисту населення. І як складова були внесені зміни в чинне законодавство і передбачили створення в складі цих єдиного соціального вікна мобільних соціальних офісів. Мобільний соціальний офіс – це куди входять в'їзні, вірніше, офіс, другими словами можна сказати, куди входять і керівники соцзахисту населення, центрів зайнятості, пенсійного фонду, фондів соцстрахування, керівництва райдержадміністрації. Вони, згідно затверджених графіків, вони повинні два рази виїжджати в села по графіку, виїжджають в села, віддалені селення і, звичайно, повідомляють громадян, сільська, селищна рада, що приїжджають такі мобільні соціальні офіси, мобільні групи, і люди приходять і їм надають консультації. Тобто такі офіси в нас нагадаю, працюємо в прямому ефірі, телефон 61 90 60, слухаємо вас, ставте своє запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Я з Красивського району до вас звонив. Я працювала в бібліотеці 28 років. І мені була дія до 1 липня. Ну так, в мене пенсія 1171 рубель. Але в мене є внука, зі мною проживає. Я ще оформлюся соціального захисту по уходу за психічно хворою дитиною. І це вже пільги, я ще звернулася в соціальний захист, мені відмовлено. То я хочу спитати. Я дама сама дитина війни і чоловік дитина війни. То я хочу спитати, чи можна оформити на чоловіка, так як він дитина війни. Ми не користуємо. В чоловіка яка розмір пенсії? 1233 рублі. Менше 1710. Да, назвіть, будь ласка, ваше прізвище. Олійник Віра Дмитрівна. Олійник Віра Дмитрівна. Віра Дмитрівна. А село яке? Великі Юнацькі, Красивівський район. Село Великі Юнацькі. Юнацькі. Значить, Віра Дмитрівна, завтра я по вас особисто позвоню, з'ясую. На мою думку, на когось можна буде оформити, до прикладу, на чоловіка, як дитину війни, 1233 гривні отримує. Ми подивимося по вас, бо тут допомога, ми вивчимо ваше право, можливо, буде право на чоловіка, як дитини війни. Завтра ми з вами зв'яжемося. Добре, дякую.
Микола Миколаївичу, скажіть, будь ласка, от власне, хто із членів сім'ї пільговика декларуватиме доходу, і як бути, якщо один з членів сім'ї займається підприємницькою діяльністю? Як тут? Так, порядком визначено коло осіб, які входять в сім'ю пільговика, які цими законами на них поширюється значить, пільга. Це чоловік-дружина, так, це неповнолітні діти. Це повнолітні діти, інваліди першої, другої групи з дитинства, інваліди першої групи, будь-яких причин, це непрацездатні батьки, і це, значить, якщо особа вона здійснює догляд, знаходиться під опікою і піклуванням пільговика. Оце таке коло, вичерпне коло осіб. Друге, що стосується, ви задали питання, які займаються суб'єкти підприємницької діяльності. Тобто, теж, якщо вони є суб'єкти підприємницької діяльності, в них теж є певні особливості стосовно врахування їхнього доходу. Якщо це суб'єкти підприємницької діяльності знаходяться на спрощеній формі оподаткування, то їм один прожитковий мінімум дохід вмішується першої групи. Якщо другої групи – два прожиткових, якщо третьої групи – три прожиткових. Отакі особливості. Дякую за відповідь. У нас є телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Ставте своє запитання. Я вибачаюсь, я ще раз додзвонилася до вас, ви мене відключили. За свій власний будинок. Я тільки що питала, давала запитання. Дайте так от, я хотіла б дослухати. Якщо мені за півроку треба буде заплатити за... Дайте мені, будь ласка, свою... А, дайте, будь ласка, ще треба воду платити. Можна прізвище ваше? Світло і так далі. І якщо я маю платити в місяць 4 тисячі за газ, вода і ще 4,5 тисячі, за півроку у мене набігає 20 тисяч. Пенсії 1700. Як мені далі вижити? Куди звертатися? Щоб боронитися? Я не можу свою власну хату завалити і зробити меншу, тому що так зараз держава постановила. Як мені буде? Дайте, от, куди далі? Ви можете своє прізвище назвати? Назвіть своє прізвище. Моя Кушнір Ганна Володимирівна. Я живу по вулиці Торфяній, Гречани. Кушнір Ганна Володимирівна. Так, Гречани. Вулиця яка? Торф'яна. Торф'яна. 16. Торф'яна, будинок 16. Значить, у вас 110 квадратних метрів. 120. Да? 120 квадратних метрів. Ми завтра вас знайдемо і ми завтра з вами зв'яжемося. Добренько? Добре. І як я маю знати, як ви не зв'яжетеся? Дайте свій телефон. Ми вас по базі. Мій телефон 55-18-55. 55. Ми з вами зв'яжемося. Микола Миколаївич, в такому випадку, чи може бути засідання комісії, яка має додатково вивчити це питання і не за загальною, скажімо, схемою, а як виняток допомогти цій людині і надати певні норми? Так, я вже говорив, є комісії при райдержадміністраціях і міськвиконкомах, які вирішують питання, які розглядають різноманітні випадки. Тобто це і понаднормову норму можуть надавати по квартирах. Це питання, якщо, наприклад, прописані значить, в даному місці, а проживають в іншому місті. Тобто це, наприклад, якщо здійснили велику покупку, не получається, але комісія, враховуючи ситуацію в сім'ї, складну матеріальну побутову умову, може розглянути. Ця комісія створена при райдержадміністраціях і міськвиконкомах. У нас є ще один телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Ставте своє запитання. Добрий Говоріть, день. Будь ласка. Добрий день. Микола Миколаївич, мене цікавить таке питання. Коли знімали для дітей війни оцих 25%, керівництво нашої області якось питалося захистити дітей війни, чи не питалося? Це одне питання. І взагалі, якщо ви знаєте, скільки осталося цих дітей війни в нас у Хмельницькому і області. Дякую. Все. Значить, по Хмельницькій області в нас дітей війни десь приблизно 110 тисяч. Що стосується пільги в 25%, то ніхто її не знімав. Повторю, 25% на користування житлом для дітей війни, він залишився. Але просто умова – це доходи. Якщо перевищують 1710 гривень, то на певний період втрачає, не на повністю. Не на певний період. Може, потім певні умови зміниться. Може, там дохід, можливо, податкову соціальну пільгу збільшать розмір самої. Тобто, це не означає, що вже, якщо навіть і більший дохід, то це знімуть назавжди.
Тобто це все може змінитися, можуть доходи змінитися, можуть доходи зменшитись, а прийняти зміни відповідні в законодавстві, податкова соціальна пільга розмір збільшиться. Тому це Микола Миколаївич, чимало експертів говорять, що найефективнішим використанням бюджетних коштів було повне скасування пільг із їх заміною на адресну допомогу. Наразі от закон, він по суті десь на півдорозі до, власне, надання тієї адресної допомоги. Що чекати найближчим часом? Ну, звичайно, це все вирішувати сьогодні уряду України, але хочу зазначити, що вже тривалий час це питання ведеться різними урядами стосовно переходу на адресний підхід пільгового забезпечення. Ну, якщо в цілому сказати, то ситуація в нас така, що вже, в принципі, діє адресний підхід. Сьогодні пільга на тверде паливо, скрапний газ виплачується в грошовій формі. Скажіть, будь ласка, для медиків і вчителів, чи зберігаються оці от пільги, які були раніше? Для які в сільській місцевості проживають, вийшли на пенсії, проживають в сільській місцевості, те ж саме, я говорив, в них також залежно все від доходу. Більше 1810, менше. Але якщо є, що там є сільські вчителі, чи медики, чи бібліотекари, і якщо там інші є пільговики в сім'ї, то треба це також подивитися. Якщо є інші, то подивитися, може, і на іншого пільговика. Якщо там, наприклад, учасник війни, то може в нього менше дохід. Тобто тут є різні ситуації. Дуже багато на практиці виникає зараз випадків, що ми по них звертаємося, запити письмові робимо Мінсоцполітики стосовно внесення змін в закон. Дуже багато таких нестандартних випадків, де прямо застосувати норму неможливо. Неможливо застосувати. Тобто і то на рівні області абсолютно ця постанова і цей закон моніториться, всі винятки, ми, скажімо, от такі випадки, звичайно, як сьогоднішні дзвінки, вони всі збираються і відправляються в Київ. Звичайно, по субсидіях ми з кожного районного міського управління збирали дані. Ми вже направили 8 запитів Мінсоцполітики, і ми вже по нашим запитах ряд і внесли змін в діюче положення, дещо спрямоване дійсно на поліпшення ситуації і справу на соцзахист. Дякую вам за роз'яснення. Дякую усім, хто був активний. Дякую всім, хто був із нами у цій порі. Це була тема. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Злагоди у нашому спільному домі. Побачимось незабаром.